Ведено звій, по цім упавши скован для нас закон, найвищий наказ. Смертю смерть подала, і тим, що врала. Камери були переповнені, не було ні нар, ні ліжок, сиділи прямо на бетоні, спали валетом, по команді повертались, розумієте, давали два рази на добу баланду. А найстрашніше було те, що по ночах будили на допити, і по два-три рази. І були спеціальні карцери з водою, ті, які не признавались на допитах, кидали в карцери з водою, давали дві склянки переварної води і тримали добу дві-три дні, і з водою людина в воді не засне, хоче собі зробити смерть немає чим. Я мав щастя тут два рази сидіти в карцері, і мене малолітнього в 48-му році, 22 листопада, засудили на 25 років. Я народилася в Сибірі, мій батько був висланий на Сибір, і моя мама була арештована в 17 років, неповнолітня, і відбувала покарання в концтаборах Сибіру. Самий останній табір її був – це Кінгір, де було повстання, вона була учасницею цього повстання. От, але вона це все пережила, каже, ми думали, що ми вже живими звідти не вийдемо. Всі ті події, коли вона згадувала, її просто трясло від того. От, і, звичайно, я не могла сюди сьогодні не прийти, тому що ні батька, ні мами вже на сьогоднішній день немає.